Ну, бачите, Віталій Квартяний на фарт приїхав підтримати Волинь сюди, до Києва. Ну, насправді, не знаю, як ви, а ми тут всі засумували вже за такими епатажними висловами інтерв'ю Віталія Володимировича, і ми, насправді, дуже давно вже просили його про інтерв'ю. Але він все весь час відкладає, відкладає. І тут нашому Роману Купловацькому вдалося прямо на матчі от зловити його і поспілкуватися. Тож, про першу лігу, про вболівальників та своє повернення до футболу. Ви бачите, я ну якби не скромно, ну багато мені колег ваших дзвонять. Я кажу, інтерв'ю не даю. Оце у вас перше, поки вибори президента не пройдуть. От будемо знати, де страна рухається. Зараз поки що бачите, який футбол. Блохін каже, матчі до української прем'єр-ліги проходять не дуже видовищно, і він майже не дивиться. Це Блохін, який розбирається досить добре і дуже добре, скаже. А у нас, бачите, навіть Кубок України, ми теж колись входили в полуфінал, два рази навіть, але один раз в першій лізі. І я не хочу обідати нікого з наших колег, клубів, але одні говорять, що перша ліга підтягується до вищої дуже, а я хочу сказати, що вища ліга спадає до першої по майстерності. Поки що то такого особливого бажання по всі стадіони, якщо поміняється ментальність людей, людей захочуть йти на стадіон, дивитись матчі, футболістам буде цікавіше грати. Чи може футболісти почнуть грати в інший футбол, більш цікавий, більш напружений, не копіруючи ці команди західних країн, які катають цей м'яч і подовго розігрують, щоб по півчаса не видно воріт. Але український народ завжди має бажання бути серед лідерів. Я думаю, якщо молодість застукає в серце, тоді може і колись і вернемося. У нас ще все впереді. Якщо Волинь війде, буде 12 тисяч? Якщо ви повернетесь, я переконаний в тому. У Волині є хороший тренер Тлумак, він добре, серйозно займається, оптиміст, так що тут не тактично говорити про якісь такі напрямки. Але можу сказати, що Волині як, скажемо відверто, дуже болівники люблять перші місця, а будемо грати в другій лізі, будемо йти на першому, буде 8 тисяч, будемо в першій лізі грати на першому, буде 9 чи 8 тисяч, будемо грати в вищій лігі на шостому місці, буде 4 тисячі. Отакі у нас болівальники. На «Шахтер» буде повний стадіон, на «Динамо» буде 90% болівальників, якби 1011-10 буде. Але хотілося б, щоб стабільно ходило 8-10 тисяч, як це було колись. Я пам'ятаю ці часи, 2010 рік, 2001-2002 рік, мінімум 8 тисяч нас 8-9 завжди ходив. Болівальникам бажаю натхнення і оптимізму, так як і нам, тренерам і футболістам, щоб наші мрії про цікавий, результативний футбол, заповнений максимально стадіонами болівальників, приносив нам це задоволення, щоб ми повернулися в цю ауру величезного футболу. Оце я бажаю нам всім футбольним людям.